Вітаю, друзі! З вами програма «Про головне» та я Олена Астрахович. І ми підводимо підсумки минулого тижня. Отже, сьогодні в програмі ви побачите. Придеться отчитуватися об имуществе, доходах і так далі всіх бывших депутатів, чиновників і навіть муніципального рівня. Що, звісно ж, ну, скажем, не способствує спокійствию в обществі і особливо в этой, ну, в этой среде. Ми розуміємо, що і посилення протиповітряного прикриття теж один із тих пріоритетів, які на сьогодні відпрацьовуються військовим командуванням. Я думав, що їду на 2-3 тижні сюди. Ось, думав, що ми швидко навалимо їм, і я повернусь там, бо в мене там і друзі, і дівчина залишилась в Польщі. Але тут були мої батьки, ну, вся моя рідня. Він вже знає команду, нехай на іншій мові. Немає проблем перевчити його на українську. Не нужно допускати вот таких моментів, коли ми стресанули, у нас потім починається спазм. Не дивлячись на чарівну осінь та теплу погоду, це був доволі важкий тиждень. Ну, почнемо з того, що ворог продовжив ракетні обстріли східних та південних регіонів. Особливо дісталось цього разу Миколаївській області. На Донецькому напрямку тривають запеклі бої. Їх інтенсивність тільки наростає. Після зустрічі Путіна з лідером Китаю Сі Цзіньпінем стало очевидно, що Пхеньян готовий допомагати Москві зброєю, стверджують військові аналітики. В свою чергу США ухвалили рішення про постачання ракет «Атакс» Україні. І вони вже потрапили до наших бійців. Окрім того, президент Джо Байден звернувся до американського народу та направив до Конгресу екстрений бюджетний запит на фінансування Ізраїлю та України. 60 мільярдів доларів для України та 14 мільярдів для Ізраїлю. Одночасно президент Зеленський підписав закон про збільшення видатків на нацбезпеку та оборону на 322 мільярди гривень у поточному році. Цього ж тижня Верховна Рада ухвалила цілу низку доленосних законопроєктів. Ну, по-перше, прийняла в першому читанні бюджет країни на наступний 2024 рік. Були ухвалені рекордні за всю історію України суми видатків та дефіциту бюджету. Доходи – 1 трильйон 746 мільярдів гривень, видатки – 3 трильйона 308 мільярдів гривень, граничний обсяг дефіциту – 1,6 мільярдів гривень, курс долара – 41 гривня 40 копійок за долар. В пріоритетах витрат зрозуміло фінансування потреб фронту з урахуванням того, що війна триватиме весь наступний рік. Але ці показники є тільки попередніми. При цьому напередодні Верховна Рада провалила голосування за законом, яким пропонувалося забрати військову ПДФО у місцевих громад та перенаправити його до державного бюджету. Законопроект відправлено на повторне друге читання. Тобто, поки місцевим елітам вдалося переграти центральне. Хто з них є більш ефективним, поки питання відкрите. І, до речі, про еліти. Разом з бюджетом народні обранці цього тижня ухвалили закон про посилення фінансового моніторингу та боротьбі з відмиванням коштів так званих ПЕП – політично значущих осіб. Причому не на протязі 3 років, як це було раніше, а довічно. До ПЕП, зокрема, належить… Президент, прем'єр-міністр, члени Кабміну і їхні заступники, керівник і заступники керівника Держуправління справами, народні депутати України, голова і члени правління Нацбанку, голови та судді Конституційного суду України, Верховного суду, генеральний прокурор і його заступники, голова Служби безпеки України і його заступники, начальник Генерального штабу, державні службовці, посади яких належать до категорії А. Керівники органів прокуратури, члени керівних органів політичних партій та інші. Ну, тобто, став держчиновником чи нардепом, отримав гігантську зарплатню, сплачену з податків українців – готуйся. За всіми твоїми витратами та доходами, а також твоєї родини, будуть уважно стежити аж до кінця життя. До речі, в багатьох країнах Заходу, не скажу, що у всіх, так і відбувається. Зокрема, завдяки журналістським розслідуванням. В нас же влада завжди була синонімом прибутку та схем. Чим вище, тим більше. Тому прийняття цього закону і було прямою вимогою МВФ та інших західних партнерів, шокованих рівнем корупції в нашій країні. Крім того, це останні закони з переліку 7 для початку перемовин про набуття членства України в ЄС.
Ну і, до речі, про статки посадовців. Національне агентство з питань запобігання корупції виявило ознаки незаконного збагачення у військово-Малиновського районного ТЦК Одеси на майже 47 мільйонів гривень. Про це повідомила прес-служба відомства. НАЗК виявило ознаки того, що начальник РТЦК Малиновського району Одеси В'ячеслав Кушниров незаконно збагатився на майже 47 мільйонів гривень. Про це інформує прес-служба Національного агентства з питань запобігання корупції. Зазначається, що з 2022 року члени сім'ї військома регулярно купляли дороговартісну нерухомість в Одесі і області та є власниками елітного автопарку на мільйони гривень. У серпні 2022 року члени сім'ї військома подарували один одному грошові кошти на суму 30 мільйонів гривень, що підтверджується даними з реєстру нотаріальних дій, хоча не мали на це достатніх офіційних доходів, пише НАЗК. Правоохоронні органи відправили матеріали щодо В'ячеслава Кушнирова до поліції для розв'язання питання щодо додання відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення та проведення досудового розслідування з метою притягнення його до кримінальної відповідальності. Декларант, у свою чергу, не скористався своїм правом пояснити Національному агентство джерела походження усіх зазначених коштів. До речі, під ковпак хочуть помістити в Україні не тільки держслужбовців. 17 жовтня Верховна Рада також підтримала в першому читанні законопроект про повернення податкових перевірок бізнесу. Заплановано, що вже з 1 листопада планових податкових перевірок стане більше. Мовляв, грошей в бюджеті не вистачає. Правда, депутати наполягають, що законопроект не повертає перевірки для ФОПів першої та другої груп та підприємців на територіях, де йдуть бойові дії. Цей законопроект викликав бурю емоцій як у підприємців, так і у економічних експертів. Боже, какой трэш идет от народных депутатов. Запуск проверок для бизнеса в войну – это о вступлении в ЕС. Выглядит, как вступление в концлагерь с такой постановкой вопроса. Господа депутаты, украинцы с вашими реформами скоро сами вступят в ЕС без вас. Так и не вернутся в Украину. Когда вы всем показываете, что свобода и доверие в Украине – ничто, а контроль и репрессии чинушами – все. Це має бути не податковий терор, а взаємовигідна співпраця держави і бізнесу, за результатами якої перша отримує додаткові ресурси для наближення перемоги, а другі – комфортні умови ведення бізнесу, які дозволять масштабуватися, розвиватися та виходити на нові ринки. Про реформи в країні та про їх зв'язок з міжнародними подіями в світі ми на цьому тижні розмовляли з відомим політичним експертом Вадимом Карасьовим. Як ви вважаєте, ось Верховна Рада прийняла цілу низку законів, зокрема закон про ПЕП, тобто політично значущих осіб, і одночасно закони, які, скажімо так, посилюють тиск на бізнес. З чим саме це пов'язано в цей період, на ваш погляд? Чи пов'язано з міжнародними подіями? Чи це інші вимоги? Чи це напередодні нового фінансового року? Что скажете? И то, и другое, и третье. Добрый день или добрый вечер. Потому что, как минимум, косвенное влияние есть внешних событий. Ну, хотя бы потому, что вот наши западные партнеры предоставляют нам достаточно серьезную, а в каких-то моментах и беспрецедентную финансовую помощь, ну и военную помощь. Они хотели бы, чтобы больше было контроля за финансовыми потоками, которые особенно предоставляются по линии зарубежной помощи, по линии международных финансовых организаций, Международного валютного фонда и Всемирного банка. Поэтому, как минимум, это косвенно, конечно, имеет отношение к международному окружению Украины в условиях достаточно тревожного, милитаризованного международного контекста. Потому что мы видим, сегодня мир входит, ползает вот такую тревожную эпоху, связанная с распакованием, разморозкой многих застарелых и появлением застарелых конфликтов, появлением новых конфликтов геополитических, военно-политических и даже военно-боевых. Так что это первое. Второе. Значит, это практика, скажем так, западных экономик и западных финансовых систем. Контроль над доходами или опубличивание доходов так называемых общественно значимых лиц. Так, это депутаты, чиновники, муниципальные чиновники,
политические деятели, партийно-политические деятели и так далее. В общем-то, это практики Запада, когда общество контролирует, должно контролировать, в том числе и через вот такие каналы финмониторинга, либо электронных деклараций, либо опубличивания доходов за политической элитой. Ну, в общем-то, тут двухсторонний процесс. Государство и власть просачивается в обществе, больше, скажем так, контролирует общество по многим параметрам. С другой стороны, в обмен на вот такое просачивание государства и государственного порядка в общество, общество имеет право на контроль за деньгами политической элиты, как циркулируют финансовые средства и тому подобное. Есть только пару нюансов, которые нужно все-таки обратить внимание в условиях Украины. Это первое. Мы к этому не привыкли. Это раз. Во-вторых, конечно, финмониторинг, а также рекомендации вот Международного валютного фонда, чтобы Украина, украинские власти сосредоточили внимание на лучшем одналоговом и таможенном администрировании, чтобы доходы от таможни и от налоговых сборов в государственный бюджет были под большим контролем, лучше администрировались, свидетельствует вот о чем. Что все-таки, все-таки финансовая помощь в разного рода, так сказать, вариантах, от безвозмездной, грантовой до льготно-кредитной и кредитной со стороны Запада Украине будет все-таки уменьшаться. Поэтому ищите источники доходов государственного бюджета внутри. А поскольку у нас экономика сегодня находится в достаточно сложном положении, доходы генерируются очень слабо, но только сказать, что из-за того, что блокирован сегодня морской экспорт аграриев, как одесситам тут, наверное, не надо пояснять детально, что это такое, только убытки украинских аграриев вот на сегодняшний день составляют 3,2 миллиарда долларов. Значит, мы видим, что доходы сокращаются внутри. Вот из-за экспорта, значит, импорт у нас растет, импортная зависимость растет, значит, надо больше доходов от импорта. Ну и, конечно, усилить налоговое давление на те бизнесы, которые еще, скажем так, существуют, которые еще дают доход, которые еще могут давать и даже прибыль в какие-то условия. Ну вот такая ситуация. Теперь, что касается так называемых общественно значимых лиц. Тут нюанс в чем? Пока это распространяться может и на тех лиц, на те лица, которые были в свое время депутатами. Не только действующий, например, депутат. Вадим Юрьевич, тобто закон же обратной силы немає. Зворотні сили немає. Тут, правильно, есть такое понятие. Но тут вот как раз и об этом стоит речь, потому что закон может быть прописан так, что придется отчитываться об имуществе, доходах и так далее всех бывших депутатов, чиновников и даже муниципального уровня. Что, конечно же, ну, скажем, не способствует спокойствию в обществе и особенно в этой, ну, в этой среде. Что касается закона обратной силы не имеет, да, но мы видим, что сейчас размораживаются уголовные дела по отношению к некоторым депутатам бывшего созыва, например, там вот Ярослав Дубневич вот, на БК, на ЗК и так далее. Ну, в общем, тут надо тоже понять одну вещь, что мы, конечно же, вступая, мы хотели же Европейский Союз и, скажем так, западный мир. Ну, так надо жить по правилам этого западного мира. Они достаточно, скажем так, жесткие. Я бы не сказал, что они такие щадящие. Для политических элит, особенно для тех, которые, ну, скажем, опутаны бывшими или нынешними коррупционными разного рода связями, лазейками и тому подобное. Так что вот в чем нюанс. Вот. И, конечно же, многие говорят, а если будут, будут ли стимулы для многих, так, квалифицированных людей, способных, влади. Совершенно верно, участвовать в выборах. Вообще, кто тогда будет участвовать в выборах? И взагалі, так? Чи будуть вже... вони, да. Не, ну, они, это не важно, будут или не будут, они будут все-таки, в марте месяце они будут, так. Ну, вот вопрос, знаете, мы же уже как бы обожглись один раз, когда отменили депутатскую неприкосновенность под популистскими лозунгами, что так, надо депутатов держать под контролем и так далее, чтобы они не обогащались и прочее. Но они обогащаются.
Так, но и под контролем общества они нет, а вот под контролем власти, да, стали вообще-то послушными голосовательными такими акторами или агентами голосования, но и не больше. Поэтому, конечно, тут надо, я думаю, будет достаточно много объяснений, пояснений, я думаю, со стороны наших властей, нашим западным партнерам о том, что, может быть, сейчас на данном этапе не все западные практики финансовой отчетности политических элит, чиновников, депутатов, конгрессменов применимы для сегодняшней Украины, учитывая, во-первых, сложность военно-политической и экономической, военно-экономической ситуации в Украине и вокруг Украины или по поводу Украины. А во-вторых, что ну, это, скажем, может нести элементы дезорганизации политической жизни в стране. Но будем наблюдать. Во всяком случае, это не просто проходные законопроекты. Они имеют фундаментальное значение с точки зрения сдвигов в политической системе, мотивации политиков, мотивации настроя на политическую карьеру и так далее. Ну, а что касается финмониторинга, то это, конечно, контроль над бизнесом. Часто это может использоваться в ручном режиме, между прочим, для того, чтобы кошмарить конкурентный бизнес или бизнес конкурента в пользу своего или аффилированный там с какими-то группами чиновников. Ну, в общем, надо будет тут действительно очень не спешить, а очень тщательно разбираться в каждой статье этого закона, чтобы все-таки эти законы создавали лучшие условия для политической и экономической жизни в стране, а не ее ухудшали и ухудшали, скажем так, утяжеляли. Утяжелили условия для развития економіки і політичної структури страны. Так, так, і не були, знаєте, інструментом політичного впливу, скажімо так, на тих чи інших та осіб. Звісно, щоб не стали інструментами політичного контролю одних груп еліт над другими. Ось, ось. Добре, давайте тоді будемо спостерігати, як це буде відбуватися, а зараз я хочу, щоб ми подивилися на те, що відбувається в світі, зокрема, щодо виступу Байдена. В четвер він звернувся до американського народу, і майже там деякі політики говорять, що це було його саме сильний виступ, який був за часи його президентства, не знаю. Але все ж таки, які висновки ви для себе зробили саме з цього виступу? Чого чекати? Посмотри, да. Давайте я хорошим спочатку. Ну, во-первых, от ті прогнози, пророчества, в кавичках, злорадні о том, що война на Ближнем Востоке, Израиль-Хамас, вот она приведет к тому, что про Украину забудут, и она уйдет с радаров американской геополитики, дипломатии, они, к счастью, не сбылись. Так, никуда не ушла Украина с радаров внимания западной общественности, американской общественности, американских властей. Украина остается, скажем так, в игре американцев. И об этом свидетельствует тот факт, что именно из этих 100 миллиардов запрос на бюджет, запрос на бюджет, который Байден вот в этом выступлении предложил, так или запросил 100 миллиардов, 60 миллиардов – это Украина. Там 14 миллиардов Израиль, все остальное это Тайвань и южно-мексиканская граница. Вот такой пакет, понятно для чего, для того, чтобы не разделяли отдельно помощь Израилю, отдельно помощь Украине, потому что тут могут быть уже разные нюансы, разные лоббисты, могут играть в пользу Украины, либо в пользу Израиля, скажем, ограничивая внимание и возможности помощи для Украины и тому подобное. В общем, 60 миллиардов мы получим. Правда, из этих 60 миллиардов пока непонятно. Во-первых, ну, пока еще непонятно, как это будет проголосовано и в какие сроки. Я думаю, проголосовано будет, проголосует. Нижняя палата, даже несмотря на то, что там нету полноценного спикера Нижней палаты, там срываются голосования за республиканского спикера, но тем не менее проголосуют будут эти деньги. Но из этих 60, конечно, часть уйдет на программы Пентагона, так, которые будут заказывать определенные виды вооружений оружейному бизнесу, только потом это будет поставляться на Украину. Но часть суммы, это, наверное, большая часть, она вот будет направлена сегодня на финансирование Украины.
не только по линии военных программ, но и по бюджетной программе. Министр финансов Украины Марченко вот недавно заявил, что у нас, ну, нам нужно покрыть, причем там так, в ближайшее время, почти в срочном порядке, 43 миллиарда долларов дефицита государственного бюджета. Нет расходов. Точнее так, нет денег на расходы. Так, поэтому расходы зависли. Это что такое расходы? Это образование, это зарплаты чиновникам, это военные выплаты, зарплаты военным и так далее. И вот, конечно, эту сумму, конечно, большая часть этой суммы может пойти на покрытие дефицита расходов государственного бюджета. Денег не хватает у нас. Ну, понятно, я же говорил вначале. Даже такая мелочь, как убытки аграриев, 3,2 миллиона долларов, ну, миллиардов долларов, это и так по каждому, скажем так, направлению. Это вот что хорошее. Я бы отметил, так? Значит, не забыли, будут поставляться вооружение, наверное, в будущем, там самолеты пойдут и все. Но что, скажем так, может насторожить, по крайней мере, меня насторожит, может, я ошибусь, но хотелось бы ошибиться. Первое. Вот это перед выборами, это такая игра ва-банк Байдена, это игра ва-банк, что вот выложить все карты на стол, дайте мне 100 миллиардов, 60 на Украину, остальное на Израиль и на Тайвань. Потому что Байден прекрасно понимает, начнутся выборы, начнется избирательная кампания, уже вот с января месяца уже пойдут праймерис партийные, и маневр у него финансовый, политический будет намного ограничен. И уже вряд ли мы получим такого же, ну, достаточно серьезную помощь в 2024 году, по крайней мере, до конца избирательной кампании в Америке. Она закончится первый вторник ноября, Высокосного года, как написано, день голосования, как написано в Конституции США. Может и Трамп выиграет, мы же не знаем, как это все сложится и так далее. Поэтому это такая игра ва-банк. Значит, выложить все карты на стол, вот 100 миллиардов и так далее. А что дальше? А дальше вопрос. А что дальше? Да, как дальше будут развиваться события? Понимаете? Тут это даже в какой-то мере это, знаете, вот такой массивный, окончательный, последний удар. Вот всю силу игрок вкладывает, или там боксер, или спортсмен вкладывает вот в последнюю попытку, в третью попытку для того, чтобы добиться рекорда. А вот дальше что? Поэтому, конечно же, все это хорошо. Это говорит о том, что Украина остается в игре, там, на столе, за столом и так далее. Это говорит о том, что Байден не собирается сдаваться, и американская администрация, демократической партии, сдаваться Путину. Так, потому что, наверное, лелеяли, ну не наверное, точно лелеяли вот какие-то такие настроения или надежды в России, что вот сейчас все переориентируется на Ближний Восток, а Украину оставят сам на сам с Россией. Не оставят, понятно, не оставят, и уже не оставили. И вот такую сумму, достаточно серьезную сумму, 60 миллиардов предоставляет Украине. Помимо там Европейского Союза будут еще идти финансовые программы, военные финансовые программы. Вадим Юрьевич, хочу уточнити, да, Байдену, да. Байдену вигідніше, щоб війна в Україні продовжувалася, чи її заморозка? До виборів, до його власних виборів. Щоб їм вигідно, щоб Путін не побіг, Україна не програла. І ще декілька слів про законотворчість наших нардепів. 19 жовтня Верховна Рада ухвалила в першому читанні урядовий законопроект щодо діяльності в Україні релігійних організацій, який, по суті, відкриває шлях до заборони Української православної церкви Московського патріархату. Законопроект передбачає заборону діяльності релігійних організацій, керівний центр яких розташований у державі, що здійснює збройну агресію проти України. Також ним вводиться норма, згідно з якою діяльність релігійної організації може бути припинена в судовому порядку за зверненням уповноваженого центрального органу влади. В самій УПЦ переконані, що прийнятий законопроект не відповідає Конвенції з прав людини та Конституції України. А Всесвітня Рада Церков звернулась до депутатів зі словами, які, на мій погляд, дуже вірно малюють ситуацію.
Цей законопроект загрожує підірвати соціальну єдність в Україні, особливо в той час, коли ця єдність критична, необхідна в умовах зовнішньої загрози суверенітету України. Заборона або інше колективне покарання УПЦ загалом без чітких і публічних доказів того, що сама церква становить реальну загрозу національній безпеці України, буде, на наш погляд, глибоко роз'єднуючим і контрпродуктивним заходом. У разі ухвалення в поточній формі цей закон може бути використаний у способи, що порушують міжнародні норми свободи віри або переконань. І ще про одну важливу подію минулого тижня в репортажі далі. Україною поширюється нова хвиля підліткових суїцидів. Лише у Києві за жовтень відбулося 6 самогубств, причому у всіх випадків підлітки кидалися з висоток. Ще 2 суїциди зафіксували у Кривому Розі, дівчина та хлопець повісилися. За даними джерел у Нацполіції, в Україні лише за 3 місяці літа сталося 29 самогубств неповнолітніх. Ще 111 підлітків віком від 12 до 18 років намагалися звести рахунок із життям. На щастя, не вдало. Ось що про причини таких вчинків каже фахівець. Причина суицида всегда связана с безысходностью. То есть, когда молодой человек с незрелым мировоззрением, с незрелой личностью попадает в безысходную ситуацию, беспросветную, он понимает, что бороться бесполезно, все, что он не делает, это никому не нужно. Когда крах надежд, крах его каких-то мечт, и он принимает решение уйти из жизни. У жовтні самогубства в Україні відбувалися один за одним, через що користувачі соцмереж припустили, що ці випадки можуть бути пов'язані, оскільки дуже нагадують вплив так званих груп смерті. За словами психотерапевта, основна загроза зазвичай виходить із інтернету, де молоді люди шукають визнання та розуміння, якого не отримують у сім'ї. А на самом деле это нонсенс, что несовершеннолетние дети уходят из жизни. Совершается. Это нонсенс. Вот. И здесь, конечно, недоработка родителей. Но огромное, доминирующее влияние играют СМИ. Особенно интернет, потому что родители не имеют время, они зарабатывают деньги, чтобы содержать семью и так далее. Они нервничают, они не видят, где их ребенок, какие посещает странички. А в соцсетях, сейчас в интернете, там сектантская зависимость, там люди развлекаются очень-очень странно. Чому жертвами найчастіше стають підлітки? Експерти кажуть, що причини у їхній вразливості, а так само відсутності розвинутого критичного мислення. Ними легко маніпулювати, тому рецепт протидії маніпуляціям пов'язаний саме з логікою. Понимать предмет беседы – это первое. Второе – вы должны понимать, с какой стороны идет обсуждение предмета – это второе. И третье – в связи с чем, то есть мотив. Если человек всегда во время беседы, диалога, дискуссии будет помнить предмет беседы, с какой стороны и в связи с чем, на него невозможно влиять. Почему? Потому что влияние всегда, в 100% случаев, осуществляется за счет подмены, за счет искажения, за счет того, чтобы критику погасить. Лікарі також радять батькам бути уважнішими до своїх дітей та їх оточення, не пригничувати їх, але й не пускати виховання на самовплив. На календарі останні дні жовтня, і за прогнозами синоптиків, зима та холоди вже не за горами. Представники ДТЕК Одеської електромережі на брифінгу 16 жовтня заявили, що до опалювального сезону готові на 100%. Однак присутні на зустрічі чиновники Одеської облдержадміністрації уточнили, чого насправді ще не вистачає. Щодо централізованого теплопостачання в містах, рівень складає 97%. Наша мета на 1 листопада вийти на 100% показник. Залишається у нас 2 котельні, які потрібно залучити генератором. Стаціонари та лікарні, які є у нас в області, майже всі оснащені генератором. Залишається 1 генератор в Болградському районі. Заклади освіти мають показник 90%. Ця робота триває. Теж 100% результат планується досягнути з оснащеними генераторами всіх шкіл. Всі школи, які проводять навчання офлайн, забезпечені генераторами. Тут показник брався по загалом всім школам, навіть по тим, які не планують проводити навчання офлайн.
Тобто всі об'єкти критичної інфраструктури, житлово-комунальне господарство, а також навчальні та соціально-культурні заклади мають бути забезпечені генераторами на випадок можливих блекаутів. Порівняно з минулим роком, у 10 разів зросла кількість генераторів, які залучили на інфраструктурних об'єктах Одещини перед прийдешнім опалювальним сезоном. На сьогодні схема живлення регіону відновлена, але разом з тим ми маємо розуміти, що запас міцності енергетичного обладнання в нас зменшений, тому пріоритетом на цю зиму є забезпечення додаткового фізичного, зокрема, захисту об'єктів енергетики. Ми розуміємо, що і посилення протиповітряного прикриття теж один із тих пріоритетів, які на сьогодні відпрацьовуються військовим командуванням. З наближенням зими все більше стали говорити про графіки вимкнень електроенергії в Україні. Вони були затверджені ще до 1 жовтня, але їх поки не запроваджують у дію. Тому що наразі виробництво електроенергії достатньо для покриття потреб споживачів, повідомили в Міненерго. Ситуація може змінитися через ворожі атаки, тобто графіки відключень електроенергії запрацюють винятково в разі масованих обстрілів і як наслідок пошкоджень енергетичного обладнання. А також вимкнення електрики можливе у разі несприятливих погодних умов. Для того, щоб запобігти аварійним відключенням світла, ми провели аудит обладнання, ми створили резервні запаси майже на 15 мільйонів гривень. 11 мільйонів гривень – це матеріали та обладнання, які нам необхідні для аварійно-відновлюваних робот. І 4 мільйони – це паливно-мастильні матеріали. У разі повного блекауту критична інфраструктура Одеського регіону зможе безперебійно працювати упродовж 5 діб, для чого заготовили приблизно 600 тисяч літрів пального, повідомили в обласній військовій адміністрації. Енергетики, у свою чергу, готують електромережі Одещини до зими. Оновлено близько 800 об'єктів, відремонтовано більше 2000 кілометрів ліній електропередачі. Також сформовано 200 бригад, які в цілодобовому режимі повинні відновлювати електропостачання після аварії. За час повномасштабного вторгнення в нас пошкоджено або зруйновано було в компанії 107 енергооб'єктів. І всі об'єкти, які належать компанії, які були пошкоджені або зруйновані, ми відремонтували до працездатного стану. Там, де це було неможливо, ми перемкнули живлення клієнтів на інші джерела живлення. З пониженням температурного фону все актуальнішим стає питання старту опалювального сезону в Одесі та області. І він, скоріш за все, розпочнеться 1 листопада. Традиційно керуються наступним правилом щодо того, коли подавати опалення. Температура 3 доби поспіль повинна бути нижча або дорівнювати 8 градусам тепла. Міжопалювальний сезон проведено значну роботу з підготовки до експлуатації всіх 1315 котелень області. Підготовлено понад 1900 кілометрів теплових мереж. Тепломережі заповнені теплоносієм, а це означає, що тепловики в будь-який момент за рішенням органів місцевого самоврядування можуть розпочати опалювальний сезон. Тарифи на тепло залишаються незмінними, акцентують чиновники. Між тим, зима вже близько, і тисячі наших хлопців та дівчат знов будуть зустрічати її в окопах на передовій. Цього тижня до Одеси завітали справжні сучасні супергерої-бійці 3-ї окремої штурмової бригади з позивними «Фока», «Сухий» і «Ріс». Військові під час неформальної зустрічі розповіли про свою службу в штурмовому підрозділі. Своїми переживаннями про найдинамічніші події на передовій поділилися українські захисники. Сучасні супергерої носять форму ЗСУ. Знайомтеся, ось вони – наші безстрашні захисники, які виборюють життя у ракет на найгарячіших лініях фронту. Фока, Ріс та Сухий добровільно пішли в один з найнебезпечніших напрямків – в штурмовики. До початку повномасштабного вторгнення всі вони були звичайними цивільними. Фока працював тренером з плавання, Ріс будував своє життя в Польщі, а Сухий виготовляв бетонні кашпо для рослин. Але 24 лютого змусило їх залишити своє звичайне життя та встати на захист нашої країни. Очікування, я думав, що їду на 2-3 тижні сюди. Ось, думав, що ми швидко навалимо їм, і я повернусь там, бо в мене там і друзі, і дівчина залишилась в Польщі. Але тут були мої батьки, ну, вся моя рідня, бабуся, дідусь, племінники, тому я вирішив, ну, я мав захищати свою сім'ю, так само, як і кожен українець має захищати свою сім'ю конкретно. Ну, ні за чию іншу сім'ю я не їхав, а саме за свою.
На початок повномасштабки відвіз дружину в Чернівці, вона з міста Чернівців. І там 26-го записався в ТРО місцеве, 107-ма бригада ТРО міста Чернівці. І вже в вересні 22-го подав на переведення, ну як ССО «Азов» почали відбір, я подав на переведення в ССО «Азов» тоді ще. Зараз третя окрема штурмова бригада. Когда мы все, в принципе, собрались, большинство это было с либо Центурии, либо с нацкорпуса, либо, как я, это бывшие экс-бойцы полка «Азов». Вот. Тогда мы были, мы назывались «Військо Запорізьке», то есть это реально была такая банда в пуховиках с автоматами, которые мы получали в отделении полиции. Соответственно, обмундирования какого-либо не было, либо вообще, либо это были какие-то бронежилеты, которые шились на руках. Вместо нормальных бронеплит там присутствовали какие-то сварные рельсы, я не знаю, там все остальное, рессоры. Соответственно, про какое-либо качество речь не шла совсем. У березні 2022 року на базі підрозділу тероборони «Азов», що почав створюватися в Києві з перших днів російського повномасштабного вторгнення, було створено третю окрему штурмову бригаду. Каждый день, скажем так, на поле боя, каждый день на этой войне дает нам действительно колоссальный опыт, который на следующий же день буквально мы стараемся применить при планировании следующих операций, при выполнении последующих задач. Мое личное мнение нашей страны, которая в данный момент действительно показывает, как можно воевать, как нужно воевать, даже при условии где-то, где не хватает либо техники, либо боеприпасов, либо артиллерии. Після звільнення Херсона бійців 3-ї штурмової відправили під Бахмут, один з найнебезпечніших напрямків, зазначають військові. Кількість артилерії у ворога, авіації, живої сили, воно просто було запредельним. Тобто там соотношення живої сили, мабуть, було 1 к 10, я не знаю, 1 к 20. Всі історії, які я побачив своїми очима на Бахмуті, до цього я слухав тільки від розказів про Вторую світову війну і думав, знаєте, як... Привирают, где-то там приукрашивают. Нет, оказывается, такое есть, когда сидит два пулеметчика и просто косят десятками и сотнями пехоту врага. На Бахмуте я уже побачив цілий спектр озброєнь ворога і відчув їх на собі. Ось кількість поранених, яка була, кількість битих вражала взагалі. І це, ну, це було як в якихось фільмах про Другу світову. Бути сильним та емоційно сталевим в будь-яких ситуаціях допомагають підтримка рідних та улюблених хобі, кажуть бійці. Так Ріс і на фронті не розлучається з гітарою, а під час відпустки грає в своєму гурті на ударних інструментах. Зокрема, музика допомагає бійцю налаштуватися на штурм. Коли приходить вже від командира, командир доводить, що от все йде бойова готовність, збір, то, ну, для мене це музика. Так, я включаю там наушники те, що я люблю слухати. І збираюся вже з думками, збираю своє спорядження, готуюсь до бою. Спорт – це теж гарний спосіб відволіктися та відпочити, каже Сухий. Та розповідає, як за допомогою щоденного бігу він розвиває свою витримку. Восьмий підйом, і десь на дев'яту ми вже на полігоні або на CQB, це, ну, недобудова якась тощо. І зранку, влітку так, що зараз... Вже так у мене не виходить, бо трошки розклад інший. Вставав в 6-й і 5 кілометрів. В броні, без броні. Під час планування до штурму бійці ретельно готуються та сподіваються тільки на себе. Але часто на фронті є місце і для вдачі. Так Ріс перед кожною штурмовою операцією одягає щасливі шкарпетки. Про всяк випадок. Шкарпетки – це просто підгон від знайомого. Ось, від знайомої людини, і просто на них було написано «щасливі шкарпетки». От я їх вдів того разу, і я лишився єдиний з моєї групи, хто виживий, тому ось так воно і залишилось. Але попри всі труднощі, бійці продовжують мріяти та будувати плани на майбутнє. Після нашої перемоги військові хочуть повернутися до звичайного цивільного життя, реалізувати всі свої цілі, оскільки їм є заради кого та чого повертатися. Осінньо-зимовий сезон завжди несе з собою для багатьох з нас нежить, вірусні захворювання та інші малоприємні сюрпризи. Ну а зараз на фоні глобального стресу їх стає дедалі більше.
Краще профілактика, ніж лікування, наполягають медики і нагадують про необхідність періодично проводити обстеження стану свого здоров'я. А ось якої думки одесити та гості міста – далі в нашому репортажі. Піклування про стан свого організму у будь-якому віці є запорукою міцного здоров'я на довгі роки. Чи дотримуються цієї рекомендації мешканці Одеси, поцікавились ми. Виявилося, що люди старшого віку більш відповідальні щодо свого здоров'я. Планово йду, раз в году делаю аналіз крові, там, УЗІ, все перевіряю один раз в году. Просто так у мене заведено по житті, що треба вот так робити. Я знаю свої проблеми, вже вік такий, то все знаю. І звертаюся до лікаря за порадою, вона дає такі добрі поради. Серед інших респондентів думки розділилися. Хтось приділяє увагу профілактичним обстеженням, хтось – ні. Обращаюсь иногда, когда думаю, что типа с глазами проблемы или с чем-то другим, то я обращаюсь. Всегда знаю, с чем иду. Но если чувствую там малейшую боль, то иду сразу, чтобы не запускать. Ні, я звертаюся тільки тоді, коли дуже вже боляче, напевно, що. Це дуже дорого і лікарі зараз. Не лікують лікарі зараз. Ну, а так. Є ж сімейні лікарі? Є, але вони направляють до інших лікарів, які теж такі, а ось тут інша проблема, ти її лікуєш, а потім ще інша проблема, а... Коли ти купа ну, збираєш проблем і нічого не вирішується. Ну так я не хожу, щоб раз в півгода узнати, о чому там. Я думаю, що у мене все хорошо. Коли нужно, я хожу врачу, узнаю. Серед опитаних були й ті, що впевнені у своєму здоров'ї і не звертаються до лікарів. Проте вважають, що головне – це позитивне ставлення до життя. Ні, не посещаю регулярно врача, я закаляюсь. Я вважаю, що головне в здоров'ї – це позитивне відношення до життя. Я дуже рідко попадаю туди, зовсім. Стараюсь сидіти за здоров'ям, питання, спорт, йога, дихання. Серед респондентів зустрічалися ті, які відвідують медичні заклади у крайніх випадках, в тому числі через додаткові витрати на лікування у разі необхідності. Я звертаюсь к врачам тільки в случае крайньої необхідності, коли вже припекло, вже, і навіть коли більше, ніж припекло, тільки тоді звертаюсь к врачам. Враховуючи всі фактори, резюмуємо, краще періодично обстежуватися і бути впевненим у своєму організмі, ніж дотягнути до проблеми, з якою потім складніше впоратися. Стежте за своїм здоров'ям та намагайтеся позитивно сприймати життя. Знаходьте ті речі, які радують. Багато проблем зі здоров'ям людини пов'язані безпосередньо з хребтом. В світі гаджетів та стресів ми майже не рухаємось, а коли випадають фізичні навантаження, виявляємося не готовими до них. Про те, які хвороби може спровокувати неправильне положення хребта і як тримати себе в формі, ми сьогодні поговоримо з мануальним терапевтом Євгеном Петровським. Давайте почнемо з головного. Як на хребет впливає постійний стрес? Ну, давайте сначала разберем, что такое стресс. Стресс переводится как напряжение. То есть в данном случае, когда человек стрессует, напрягается не только нервная система, но и опорно-двигательный аппарат, в том числе мышцы, связки. Что в результате происходит? Происходит компрессия сустава, компрессия позвоночника. Тобто ми зжимаємося, коли нам лячно. Это защитная реакция наша. То есть центральная нервная система отдает сигнал периферической нервной системе, и как периферия мы сжимаемся. Это защита всегда, сокращение идет, защитная реакция. Потом стресс зникає, скажем так, мы расслабляемся, все повертаются, чи ось цей... Сначала, когда мы стрессуем, то есть при укорочении всех мышц нарушается питание, нарушается кровоток, то есть уже сам позвоночник находится в некомфортных условиях для себя. Вот, первое. Второе, в процессе жизнедеятельности у нас все равно где-то есть чуть больше мышц укорочено, где-то чуть меньше. Дольше посидел, поясничка спазмировалась. Дольше посмотрел в телефон, шея спазмировалась. И тут мы, допустим, открываем телефон, смотрим какие-то, да, стресс. Мы получаем зачастую от телефона стресс. Да, то есть мы посмотрели в телефон, мышцы в это время напряжены, и плюс идет стресс. Напряжение всего тела. Понятное дело, так как шея в данном случае будет более активная, она сжимается намного больше. И часто люди приходят, говорят, вот, как бы все было хорошо, а вот там стрессанул и затянул, спазмировалась только шея.
Ну, то есть вопрос, почему? Это элементарный ответ, потому что до этого момента, как получил человек стресс, уже была какая-то проблема, неявная, скрытая проблема этого отдела позвоночника. И это как триггер просто. Да, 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 и все, то есть, а у кого-то поясница была, да, то есть где тонко, там и рвется. Женя, что делать в этом случае? Бо мне кажется, мажу всех такая ситуация. Ну, самое основное, это не нужно допускать вот таких моментов, когда мы стрессанули, у нас потом начинается спазм. Поэтому просто нужно следить за своим опорно-двигательным аппаратом до стресса. Так. Потому что начнем с того, коли, что... Коли нас, знаете, вночі щось відбувається, я не можу якось змоделювати, як мені. А вот что вы делали днем? Ага. Тут надо задать вопрос. Поэтому если вы ночью после взрывов, допустим, да, вы чувствуете укорочение, значит, и напряжение, допустим, поясничного отдела, это значит, что вы утром, днем, целый день просидели на работе, ага, неподвижно. Это комплексно. Да, да, это оно выплывает. Не то, что стресс, там стресс поднимает то, что ага. практически уже, ну, оно хронически там вот собиралось какое-то время. Так, еще, ось, давайте так, давайте спробуем по скриням все раскласти. Тобто, які саме фактори впливають на стан мого хребта? Ось що я роблю і взагалі, що ми робимо в житті неправильно, що якось нас деформує? Ну, если так взять, да, допустим, наш опорно-двигательный аппарат – это огромное, ну, скажем, по массе тела, по массе вообще процент нашего организма, да, то есть мышцы, кости, связки – это все входит в опорно-двигательный. Ну, да. Многие знают, допустим, чтобы уберечь печень, там жирное есть нельзя, да? Но мало кто знает, что для того, чтобы был здоровый опорно-двигательный аппарат, нужно правильно кушать, обязательно правильное положение тела. То есть наши привычки зачастую нас губят. То есть как мы сидим, как мы спим, как мы ходим, в какой обуви мы ходим. Так, то есть это все сказывается на комплексно. А як треба спати? Як можна невірно спати? У нас, ну, просто ответ на самом деле весь в анатомии. Спина. Угу. То есть спим мы на спине. На боку? Нет, спина. А она же называется, надо спать на спине. И все, то есть тут живот никак не этот. Тобто не на животе, на животе никак не можно. Категорически нельзя спать на животе, потому что, ну, представляем, мы ложимся на живот, у нас голова идет скручение, пережатие сосудов, пережатие нервов, компрессия, головной мозг поступает меньше кислорода, отток нарушается, в результате утром мы встаем, наш мозг всю ночь не ел, и внутри собралось, ну, грубо говоря, много жидкости, который отток не отошел. Поэтому лицо отечное, голова болит, там работоспособность низкая. А что, на боку також не треба спати? На боку, нет, на боку можно, но можно. Только главное, чтобы было без перекрута шеи. Ага, то есть это один из основных факторов для того, чтобы не было перекрута шеи. Так, что мы такого ему, что також впливає? Ви перше назвали. Ну, у нас саме... должен быть рацион максимально правильно сформирован. То есть чтобы были белки, достаточные жиры и углеводы. То есть просто кушать, не будем внедряться, это просто кушать правильную пищу с достаточно большим количеством белка. Белка, то есть это белок, это основной строительный материал для мышц. Поэтому если у нас достаточно много белка, значит мышца здоровее, она готова выполнять нагруз. Так, теперь зараз про підбори. Ось ви дуже цікаво казали. Ну як жінка без підборів? Ну хоча по більшості ми всі жінка без підборів на... это кроссовки здорова женщина. Начнем с этого. Да? А красота. Так это, а если женщина здоровая, она уже и красивая. Поэтому, ну что происходит? Мы одеваем каблук. Каблук это значит пяточка наша приподнимается. То есть мы, если с анатомией взять, мы понимаем, что ахилл и икроножные мышцы, и ахилл удлиняется на сколько там? 10 сантиметров, грубо говоря. То есть, хотя на самом деле, то есть нервная система понимает, что у нас вот такой большой ахилл, хотя по сути мышца укорачивается. То есть и тут уже несоответствие... Нестыковка в мозгу. Да, да, то есть по факту ахилл большой, а по... То есть по ощущениям ахилл большой, а по факту ахилл короче.
становится. То есть уже происходит, ну, то есть нервна тобто система уже не осознает это. Потрібно ходити на плоскому, чи як? Ну, да, конечно. Взагалі, ну, то есть на плоскому, нам, чи нам все Бог ж таки... дал ноги для того, чтобы мы ходили на них, а не на каких-то там... Поэтому самая удобная обувь, это должна быть стопа широко, то есть ничего ей не мешать, не сдавливать, никаких подъемов высоких, то есть этого всего не должно быть, потому что это биомеханика ходьбы нарушается. То есть мы, когда начинаем ходить, сразу лордоз усиливается, таз идет вперед, то есть уже живот немножко провисает, да, то есть уже идет нагрузка на шейный отдел, и потом в результате идет эта комплексная травматизация всего нашего организма. Так, на жаль, краси не буде. Давайте тебе, ви згадали. Можна так сказати, що, в принципі, ну, нікуди не дінешся, у нас така життя. Да? Тобто, тому просто, якщо жінка хоче одіти каблуки, пусть она сделает хорошую зарядку для икроножных мышц поясницы до этого, и потом после этого сделает вытяжение, расслабит мышцы икроножные, расслабит мышцы пояснички, расслабит мышцы шеи, и тогда, в принципе, произойдет декомпрессия. То есть, ну, в принципе, до театру сходите на массаж и после театру сходите. Массаж, зарядка, да, то есть это все абсолютно, да, абсолютно надо, хорошо. Так, Евгений, що до телефонів, бо це я розумію, що це біч. Ми всі сидимо отак, і, знаєте, в нас такий наклон, який неправильний, ми всі це розуміємо, але ми всі це робимо. Як це робити правильно, чи як, ну, як попередити ось всі ці, ну, проблеми, нас, які виникають? Ну, так, якщо кратенько анатомію позвоночника, то есть у нас є лордози, кіфози. Це правильні ізгиби позвоночника. Це потрібно для того, щоб була амортизація при ходьбі, то есть ми амортизуємо, вот, как пружинка, і таким образом нету сильних ударів і по позвоночнику. Вот. Что происходит, когда мы садимся в телефоне? Да? Голова поддается, во-первых, чуть вперед, и наклон идет. Таким образом участвуют две таких довольно-таки серьезных мышцы. Это короткий экстензор шеи и длинный экстензор шеи. Они, по сути, находятся постоянно в нагрузке. Они держат эту голову. Угу. Хотя голова должна быть ровно, и тогда работают все мышцы шеи, чтобы удерживать. А так вся нагрузка ложится на хронически, на долгое время, на эти две мышцы, которые не приспособлены к такой нагрузке. Что происходит? То есть происходит укорочение. Они устали, они не могут долго. Укорочение. Укорочение, то есть мышца становится короче. Вы маете на увазе усти, да, самые мышцы. Под затылком. Вот ага. Она становится короче и толще. Таким образом начинает давить на артерии и нервы, которые проходят именно вот в верхнем шейном отделе. И как результат ухудшения кровотока головы, ухудшения оттока головы, ухудшения иннервации. То есть вот это тобто все. Це може спровокувати якісь проблеми з мозковою діяльністю? Да, да, это питание. Шея – это трубопровод, по сути, нашей головы. Поэтому если здоровая шея – здоровая голова. Если шея проблемная, значит, будет проблемная голова. То есть это уже будет сказываться на зрение, либо на слух. Все в зависимости от того, как оно, какая часть головного мозга будет голодать. Вот. Поэтому, ну, как... И куда деть телефоны тогда? Ну, тут самое... Мне же незручно вот так на него смотреть. Да, да, вот вы правильно все показали. То есть надо брать телефон в руки, и все должно быть под прямым углом. Если у нас прямой угол, шею поддерживают все мышцы, которые должны быть. Вот, и таким образом нет перегруза нескольких шей. Нескольких мышц. Вот. Поэтому у нас должны быть прямые углы. Вот как мы сидим, допустим, стопа, икроножная часть, должен быть прямой угол. Икроножная часть, голень, бедро тоже прямой угол. Бедро, поясница тоже прямой угол. И уже позвоночник мы должны ровненько сидеть, ну, то есть правильно распределяется нагрузка. Да, конечно, рукам не очень удобно, потому что держать вот так вот приходится. Ну, тут без варіантів. Знаєте, мені здається, що люди, які починають розуміти, що в них ще щось не гаразд, ну, хтось йде до лікаря, хтось йде на масаж, але по більшості люди займаються, ну, можна так сказати, самолікуванням, ну, вони постійно займаються, може, хтось робить зарядку, фізкультуру, йогу, те все інше, але чи завжди доречні ось такі фізичні нагрузки?
Фізичні нагрузки, ну, от як до них підходити, да, як до них підходити, щоб знаєте, правильний варіант. Не нашкодити собі. Да, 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 саме правильний варіант. Якщо ви хочете восстановити або улучшити своє фізичне состояние, йдете к мастеру, опять же, там по масажу, по позвоночнику, показуєтесь. Должен проконсультировать. То есть дальше, ну, однозначно, ну, будет массаж. То есть назначается массаж для расслабления мышц связок, для восстановления питания, для восстановления симметрии тела. Потому что очень большая проблема асимметрия. С одной стороны спазмирована, вторая расслаблена. Mm-hmm. И уже дисбаланс происходит. Поэтому нужно сначала привести все мышцы и связки в правильную, скажем так, правильную симметрию. Да. И уже когда мышца питается, мышца эластичная, она симметрична, тогда ничего не остается, как идти заниматься своим уже физическим здоровьем, то есть это уже качать тренировка. Залезу, чи... Качать залезу? Ну, это уже как кому. Качать залезу, ну, нужно... Чи краще все ж таки на йогу? Начинать сначала с вытяжения. В нашей жизни очень много статики. Мы сидим, статика, стоим, статика. А для того, чтобы был полный баланс опорно-двигательного аппарата, это должен быть статика, растяжка и динамика. Угу. То есть мы должны немножко постоять, ну, допустим, постоять, потом подвигаться и немножко растянуться. О, вот я, баланс. Я знаю, знаю, тоді треба танцювати. Вот це буде шикарно. Ідеальний варіант. Ну, танцювати це динаміка. Так. Ну, там вот. Потом сначала, да, то есть когда мы там потанцевали, потом нужно растянуть. Угу. Обязательно мышцы поработали, им нужно сделать вытяжение для того, чтобы они расслабились и напитались. Так. То есть это важно, обязательно. Если мы их нагрузили, неважно, потанцевали, либо там выполнили физическую какую-то нагрузку, нужно обязательно растянуть их. Потому что вытяжение – это идет на кровенасыщение. Евгений, ну что ж, я дякую вам за поради. Мені здається, що вони будуть корисними для наших глядачів і окремо для мене, бо я хочу запросити вас, ну, можливо, через місяць. І наостаннє трохи про наших друзів та помічників. Чотири собаки приїхали з-за кордону до Одеси 2 місяці тому для того, щоб зробити життя на деокупованих територіях безпечніше, адже саме чотирилапі виконують місію з пошуку вибухонебезпечних речовин. Як подолали мовний бар'єр нові вихованці кінологічного центру Нацполіції, яких успіхів у дресуруванні вже досягнуто, дізнавалась наша знімальна група. Добре, спокійно. Сіро, шукай. Сіро – одна з чотирьох вівчарок, яких кінологічному центру Головного управління Національної поліції в Одеській області надав американський фонд майже 2 місяці тому. Сіро, як і його заморських друзів, дресирують на пошук вибухових речовин і зброї. Народився він у Словаччині і вже перевчився з рідної словацької та англійської розуміти команди українською мовою. Коли ти займаєшся з собакою кожен день, він звикає, він починає розуміти, що ти від нього хочеш. Особливо, якщо він вже знає команду, нехай на іншій мові, немає проблем перевчити його на українську. Сильний, вольовий, як кажуть деякі мої колеги, намагається бути номером один. Разом із Сіро до нашого міста приїхав бельгієць породи Малінуа на прізвисько Ізодор. Йому 2 роки, і серед своїх в Одесі його вже називають Ізя. Взагалі нічого вони не знали, вони знали тільки ось м'ячик і гру з м'ячиком, все. І от потроху в якості гри ми навчаємось от сидіти, лежати до мене поруч і саме з пошуку. От яке в них велике бажання працювати і шукати. Для нього це все гра. А ми шукаємо вибухівку. Він зараз оглядає всю машину. Шукай, шукай. Далі, шукай. Шукай, шукай, шукай. Так.
в Ухані стануть службовими собаками після навчання та здачі екзаменів. Усього в кінологічному центрі несуть службу 63 чотирилапі. Це вівчарки, лабрадори, добермани, спанієлі. Поряд з людиною вони працюють над безпекою публічних заходів. Наприклад, собаки стежили за правопорядком на багатотисячному єврейському святі Рош ха-Шана в Умані. Також їхнє треноване вміння відчувати небезпеку використовується при розмінуванні під час слідчо-оперативних дій тощо. А в умовах воєнного стану одним з основних завдань для службових собак поліції є виявлення вибухових речовин і зброї. Службовий собака, який знайшов хоча б один вибуховий предмет, хоча б один патрон, знайшов злочинця або будь-яким іншим способом допоміг розкриттю злочину, він вже відпрацював на 100%. Тому що цей патрон мог би коштувати чогось життя. Вибуховий пристрій мог би стати терористичним актом. Сіра, Ізодор та два їх товариші, також Словаччини і Бельгії, готуються до майбутньої задачі – кінологічного забезпечення деокупованих територій. Майже три десятка службових собак для роботи в Україні надали зарубіжні партнери в якості благодійної допомоги. Чотирилапі вже продемонстрували гарні задатки розшукової роботи. Чотири пси – Сіро, Ізодор, Майко і Райко, які приїхали за кордону до Одеси, відрізняються від інших вихованців кінологічного центру поліції своєю неабиякою мотивованістю. Вони вже пройшли навчання на пошук деяких сучасних вибухових речовин, зокрема імітатору пластиду, а наразі навчаються знаходити за запахом тротил. Це мій службовий собака по кличці Майко, порода німецька вівчарка. Ось зараз будемо показувати вам, як ми виробляємо систему пошуку правильного собаки. Ось і таким чином готуємо їх до майбутньої роботи. Одеські поліцейські кінологи обирали собак прискіпливо, а не тільки за фото та письмовими характеристиками. Тому що для пошуку вибухових речовин, як розказали в кінологічному центрі, потрібні особливі якості в собаки, які відрізняються, наприклад, від тих, що потрібні при пошуку мін. Я взяв камішок, я перед боксами покидав в руці камішок, подивився, яка собака довго дивиться, яка собака виходить і зразу хоче до мене. Це все ж таки вибуховий предмет, в будь-який час він може вибухнути, а це і людина, і собака, і тому собака повинна, по-перше, дуже, дуже ретельно працювати на дистанцію. Тобто, якщо собака чуяла запах, вона повинна цю дистанцію все ж таки відпрацювати, показати, де напрямок істотного запаху і віддалитися. Окрім, власне, собак, поліцейські кінологи також отримали багато необхідного для утримання та дресирування чотирилапих вихованців. Аксесуари від мисок для їжі та води, аксесуари для тренувань і бокси для того, щоб ми могли їх навчати. Бокси непрості, в них знаходяться 12 запахів імітаторів вибухових речовин. І можу сказати, що деякі є речовини, які для нас нові. Але злочинцями та сьогодні дуже часто використовуються. Четвертий пес Райко також активно кличе інспектора до дії. Усі чотири собаки від благодійного фонду підліткового віку. Їм по 1,5-2 роки. Вони вже особистості, як кажуть кінологи, не цуценята. Чотирилапі вже мають базову підготовку, говорять фахівці. І з цією базою легше працювати, щоб швидше поставити вуханів до строю та в подальшому залучати до службової діяльності. Є в кінологічному центрі Нацполіції і своя малеча. Вона поки пустує. І поряд із заслуженими псами готується до майбутньої відповідальної роботи. Ну, ось таким був минулий тиждень, а в мене на сьогодні всі новини. Я прощаюсь з вами до наступної неділі. З вами була Олена Астрахович. Бережіть себе і нехай вам щастить.